На базу дислокації до Кривого Рогу після участі в операції Об'єднаних сил повернувся особовий склад 78-го окремого батальйону матеріального забезпечення. Довгих 8 місяців вони сумлінно виконували завдання, від яких багато у чому залежать успіхи українських військових підрозділів у зоні бойових дій. Ми виконували завдання по підвозу військового майна, починаючи від боєприпасів, закінчуючи дровами, пальним, одягом, їжею. Все те, що необхідно для якісного виконання завдань бойовими військовими частинами. Військові раді поверненню додому, особливо у новорічно-різдвяні свята, які вони проведуть з найріднішими людьми. Командир батальйону пообіцяв такий подарунок і для немісцевих підлеглих мешканців з усієї Дніпропетровщини. Всі дуже раді, що така мить настала, всі повернулись додому, до своїх родин. Якраз свято Новий рік і всі дуже щасливі зустрічати це свято в колі сім'ї. Служба не була легкою. Часом ворожі обстріли заважали пересуванню і розвантаженню забезпечення бойових частин. Командири задоволені тим, що поставлені завдання особовий склад виконав з честю, а головне – додому повернулись всі неушкоджені. Сьогодні під час урочистостей у будинку офіцерів практично кожен військовий батальйону був відзначений нагородами різних рівнів – від керівництва Генштабу, Міністерства оборони, командування оперативно-тактичного угрупування «Схід», а також від міста. Кривий Ріг пишається своїми військовими, і вони щоразу дають привід для цього. Лично общаясь с командующим Сергеем Ивановичем Наевым, он неоднократно подчеркивал, что командование ООС гордится криворожанами, которые несут службу. И командование Министерства обороны подчеркивает, что без криворожан невозможно нормальное выполнение задач на операции Объединенных сил. Військові отримали громадські відзнаки і від батальйону національного захисту «Кривбас». Жіночій частині 78-го окремого батальйону «Криворізькі діти» передали солодкі сувеніри та обереги. Тетяна Васильєва, Владислав Талалай. Цей день. Ялинкове містечко з оновленою головною ялинкою району. Такий подарунок отримали тернівчани від північного комбінату. Проект реалізовано на численні прохання жителів району. Це подарунок до новорічних свят та 55-річного ювілею комбінату. Тепер у 40-тисячного населення району є джерело новорічного настрою. Ялинкове містечко на площі біля Палацу культури Північна – це довгожданий проект, довгожданий подарунок, якого з радістю чекали не тільки дітвора нашого Тернівського району, але і всі дорослі працівники комбінату. Ми бачимо оновлену площу, житловий масив теж прикрашає, і нова ялинка з цікавими такими інсталяціями сучасними. Це те, що дійсно радує, що відповідає викликам сучасності і є яскравим прикладом дійсного соціального партнерства між підприємством та громадою. Від 19 грудня, від Дня Святого Миколая, коли засяяли вогні головної ялинки міста, кожен з районів міста відкрив своє ялинкове містечко. Тернівський район завершує цю естафету. І хочу сказати, що міська комісія створена для того, щоб провести огляд оцих яскравих театралізованих відкриттів. Відкривали ялинкове містечко масово та весело. Палац культури «Північний» підготував справжню новорічну феєрію з безлічю казкових персонажів та яскравою концертною програмою. Від зеленого центру «Метінвест» юні глядачі отримали близько сотні солодких подарунків. Повною мірою відчути новорічні свята та зимові розваги. Таке бажання жителів Тернівського району здійснилося. Нам здесь очень нравится елка, так как ее обновили. Как по мне, то она смотрится так живо, интересно и веселее. Хорошее настроение, знаете, а что еще нужно для счастья? Нравится здесь очень красиво, хорошего всем настроения. Я поздравляю всех украинцев с новым 2019 годом. Желаю мира и мирного неба над головой. Євген Клусовський, Микита Шевченко. Цей день. У військовій формі мам і татусів у залі можна зрозуміти, що вони з малечею приїхали на перегляд новорічної вистави прямо з гарнізону. А на сцені актори і юні артисти старались зіграти бездоганно. Казку для малят в Палаці культури Карачуни створили спеціально до зимових свят. Хочу поздоровити всіх містян з наступаючим Новим роком, побажати щастя, здоров'я, наснаги і такого очікуваного миру. Наша вистава якраз про це. Я дуже сподіваюся, що вона сподобається всім нашим глядачам.
За задумом автора, казкова ялинка здійснює бажання двох різнокольорових мишенят, які допомагають їхнім сім'ям припинити ворожнечу і разом відсвяткувати Новий рік. Сірий і білий миші, і спочатку вони воювали, а потім вони помирились. Важливо не як ти виглядиш, а що внутрі. Головне ж дружба, а не який цвіт. У виставі брали участь одразу 5 дитячих колективів Палацу культури Карачуни. Це забезпечило постановці чудову хореографію та музикальність. Дуже крута сказка, дуже цікавий момент. Сучасні були елементи, і сучасні танці, і річ сучасна. Дуже крута. Прикольна дуже. І там багато дівчинок було. Такому сімейному дозвіллю посприяв міський штаб із допомогою криворізьким військовослужбовцям, учасникам бойових дій. 5 січня дітей запросять до Палацу культури Карачуни на різдвяну казку. Тетяна Васильєва, Борис Торохтій. Цей день. Майже 650 учасників зібрав традиційний конкурс «Краща дитяча іграшка». Його щороку проводить фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Учора маленьких творців новорічного свята запросили до Палацу культури «Мистецький». Ми з братом всю ніч робили ігрушки, шарики, щоб виграти. Ми приймаємо участь вже в конкурсі второй раз. Було дуже цікаво. Я робила новорічну іграшку. Ялинку із дерева та гілок. Сніговік. Помагала мама. Символи року – поросята, снігові кулі, квіти, казкові герої. У кожну іграшку вкладено чимало яскравих ідей та фантазій. Голові фонду «Українська перспектива» Олександру Вілкулу сподобались дитячі роботи. Є дуже красива птичка, мені подобалась. Я люблю кривбас, я люблю криворожан. И всегда стараюсь сделать вот все, что могу для родного города. Да, сейчас не так просто. Я в оппозиции имею смелость говорить правду и воевать с действующей властью. Ну ничего, будут и на нашей улице праздник. А сегодня вот мой фонд «Украинская перспектива» проводит уже ставший традиционным прекрасный конкурс игрушек, которые делают своими руками. Детки получают подарки, детки у нас талантливые, детки у нас самые лучшие в мире. Усе як на дорослих творчих конкурсах. Нагородження на сцені палацу – 4 номінації. Найоригінальніша іграшка для вуличної ялинки, сімейна іграшка, символ року, краща інтер'єрна іграшка. У кожній номінації – по 20 переможців. Нагорода за творчість, цінні призи і святковий настрій. Більше всього Нового року ждуть, звісно ж, діти. Вони вірять в чудо, вірять в виконання желаний, вірять в Деда Мороза, ждуть від нього подарунків. І, звісно ж, дуже замечательно, що наші криворожські ребята вирішили зробити замечательні подарки, замечательні новогодні ігрушки для інших дітей. І я іскренне вірю, що Новий рік наступить, сповняться бажання наших криворожських дітишок, звісно ж, їх батьків, і сповняться саме заветне бажання. Незалежно від висновку журі, кожна дитина, що виготовляла іграшки, отримала від організаторів конкурсу подарунки та дипломи. Красивые, яркие, замечательные игрушки. Вы посмотрите, сколько в них вложено любви, доброты. Это неимоверные просто такие сказочные какие-то персонажи. Вы посмотрите, эти счастливые глаза всех, буквально от малого до великого, потому что это замечательный праздник. Детки – это наше будущее, детки – это наш генофонд. И мы должны их оберегать, мы должны их поощрять, мы должны их прежде всего любить. Поэтому поздравляю всех с наступающим Новым годом и Рождеством Христом. Счастья, любви и здоровья. Зроблені руками дітей іграшки незабаром змінять своїх господарів та розпочнуть нове життя. І самое главное, то душевное тепло, которое вложили в свои игрушки наши ребята, перейдет деткам, которые находятся в интернатах, детских домах, домах семейного типа. То есть наши криворожане поделились своим теплом с детками, которым это тепла не хватает. Валерій Кожухар, Борис Торохтій. Цей день. У Кривому Розі з'явився ще один сучасний пожежний автомобіль. Ось цей 15-тонний красень – бойова одиниця 10-ї пожежної частини Центрально-міського району. Примітно, що це авто має чимало переваг. Относительно тих машин, які стоять рядом, між машиною 11-ї частини і 10-ї частини більше 110 відлічей. Уже модернізували на заводі, непосередньо з конструкторами спілкувалися ми, вже зробили 110 модернізацій. У 2018 році нові машини отримали також рятувальники Жовтневого та Металургійного районів. Поповнення парку спеціалізованої техніки очікується і в інших частинах.
Центральный городской район получил еще одну новую машину, полностью укомплектованную для нашего подразделения. Окончили укомплектованием такими машинами от наши три района. Будем сейчас решать вопрос, чтобы и остальные районы были укомплектованы. На придбання сучасних пожежних машин держава виділила 600 мільйонів гривень. Виготовляють такі авто в Україні. Ціна одного – близько 4 мільйонів гривень. Шасі – це на базі МАЗа, але ці автомобілі зроблені на нашому заводі. Це производство Україна, Поштех в Чернігівській області, в Прилуках. І були розподілені між областями. Дніпропетровщина в цьому році отримала 5 таких автомобілів. Надзвичайники задоволені поповненням. Кажуть, машина комфортна. Тут є все необхідне для оперативного виконання завдань. Апарати защити, дрейгери, це і ріжучий інструмент, це і електростанція, і багато-багато іще. Рукава, там дуже сучасне обладнання оснащене. Крім цього, Державною службою надзвичайної ситуації робиться все те, щоб наші рятувальники почувалися себе захищеними. А коли буде рятувальник отримувати достойну заробітну плату, а з нового року вона буде мінімальна, вже 9 тисяч, простого рятувальника, то буде і безпечності і міста, і мешканці міста. У разі необхідності нова одиниця 10-ї пожежної частини вже готова до експлуатації. Олександр Хрищенко, Микола Замковий. Цей день. Комунальне підприємство «Швидкісний трамвай» за 11 місяців поточного року перевезло понад 36 мільйонів пасажирів. І лише третина з них повністю чи частково платили за проїзд. Решта – це громадяни пільгових категорій. Порівняно з минулим роком кількість пільговиків зросла, а відтак зменшились доходи. На фінансовий стан підприємства електротранспорту впливають інші чинники. Раніше підприємства електротранспорту сплачували за спожиту електричну енергію по пільговим цінам. Починаючи з 2017 року, пільги скасували, тому підприємство почало сплачувати за електричну енергію, що саме більшою складовою є в собівартості перевезення, за тими ж цінами, які сплачують і звичайні промислові підприємства. Також на протязі останніх двох років значно зросли ціни на запасні частини і матеріали. Оплата праці працівникам нашого підприємства підвищувалася пропорційно підвищенню прожиткового мінімуму. Упродовж року тарифи на проїзд в електротранспорті зросли по всій Україні. В Харкові з березня 2018 року складає 4 гривні проїзд. У Львові з квітня 5 гривень – це підвищення. В Києві з липня 8 гривень, в Дніпрі з серпня 4 гривні, в Вінниці з вересня 4 гривні. Сьогоднішня ціна проїзду у трамваї обраховувалась у 2016 році. Тариф у 2,5 гривні давно не є економічно обґрунтованим. На підприємстві кажуть, щоб підприємство і надалі могло працювати, ціна квитка має зрости мінімально до 4 гривень. Тим часом електротранспорт залишається одним з найпопулярніших видів громадського транспорту. Не останньою мірою – через постійне оновлення машин. Подовження ресурсу експлуатації рухомого складу є одним з головних пріоритетів у роботі підприємства «Швидкісний трамвай». У цьому році капітально відремонтували 2 вагони. Плануємо на наступний рік 3 вагони запланували, будемо робити. По прошлому году было сдано у нас 3 вагона, именно по переделке, по ремонтам КТМ вагонам. На сегодняшний день КТМ в Украине никто не занимается. Мы, так сказать, начали первыми это освоили дело. Сейчас там планируется что-то Николаев делать. Приезжали к нам тоже за опытом. Слід зазначити, перегляд тарифів на проїзд в електротранспорті – це наразі тільки проєкт рішення, який буде розглянутий на січневому засіданні виконкому міськради. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день. Міський проект «Соціальне таксі» діє у місті з 2014 року. Це важлива підтримка для людей з обмеженими фізичними можливостями, які пересуваються на інвалідних візках. Таксі доставляє замовників до об'єктів соціального призначення. Завдяки наполегливій позиції Костянтина Юрійовича Павлова, його ініціативі, його допомозі було придбано першу за рахунок коштів співфінансування, в тому числі коштів місцевого бюджету, було придбано першу машину соціальне таксі, яка сьогодні перебуває на балансі будинка Милосердя Затишок і надає нашим громадянам з інвалідності соціальні транспортні послуги.
На сьогодні послугою соціального таксі охоплено північ, центр та південь міста. Нове вже третє в місті таке авто з'явилося в Інгулецькому районі. Машина придбана за кошти міського бюджету та обладнана підйомником для зручності візочників. Автомобіль перебуватиме на балансі терцентру номер 1. Замовляти транспорт рекомендують за 2 дні до поїздки. Для того, щоб замовити послугу соціальної таксі, необхідно звернутися за телефоном гарячої лінії 097-201-3868. Це будинок Милосердя Затишок, де працює диспетчер. Зробити заявочку, надати інформацію, куди необхідно, щоб соціальне таксі приїхало, і пункт призначення, тобто куди направили людину. З початку дії у місті проекту соціальним таксі безкоштовно скористалися понад 300 людей з інвалідністю. Їм надано більше 3000 послуг. На це з міського бюджету було спрямовано понад 1 мільйон гривень. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день. Крок до зірок вони вже зробили і цілком вдало. Тепер попереду крок у рік 2019. Наука, спорт, творчість. Протягом року ці діти скрізь встигли заявити про себе. Як нагорода, ця святкова зустріч з однолітками і новорічним дивом. Саме так новорічні дива звався міський конкурс новорічної анімації та мультиплікації. Кращі роботи були представлені сьогодні в Палаці молоді та студентів. На творче свято під ялинкою тут зібралося близько 1500 творчо обдарованих дітей Кривого Рогу. Ігор – президент 50-ї школи. Майбутній випускник вже має одну освіту. Нещодавно закінчив художню школу. Попереду вибір вишу. Хочеться поблагодарити мера Вілкула Юрія Григорьовича за те, що він заботиться молодежі і робить такі масштабні праздники для дітей. Багато дітей, які улыбаються. Це дуже круто. І ти на це дивишся, і тобі теж хочеться улыбатися. Зустрічі творчих дітей і молоді з мером міста – вже добра новорічна традиція. Ви ростете сміливими, наполегливими, тими дітьми, за котрим майбутнє. Пройде невеликий час, і ви будете керувати і містом, і підприємствами. Я бажаю вам в новому році нових перемог. Всі разом того вечора вирушили в новорічний марафон під назвою «Рецепт гарного настрою». Понад 30 художніх колективів закладів освіти і культури дарували глядачам новорічний настрій. А от до створення його рецепту долучився не один майстер-шеф. Над ідеєю працювала ціла команда кращих режисерів, організаторів та ведучих. В этом году у нас театрализованный концерт. Наши дети пытаются найти рецепт хорошего настроения не только на новогодние праздники, но и на весь год. Серед учасників концерту і колектив із новорічною назвою. Дівчата кажуть, отримати запрошення на ялинку для творчо обдарованих – це радість і честь. Ми вже участвуємо второй раз в Меровській ёлке. Нам безумно подобається це мероприятие. Ми довго до нього готувалися, підбирали спеціальні пісні, костюми шили. Безумно багато репетицій у нас було. А в кінці ми отримуємо масу воспоминаний і хороших емоцій. Нужно показывать себя Кривому Рогу и дальше выезжать за границы. Не только Кривого Рога, но и Украины. Марафон видався не тільки танцювально-пісенно-творчим, а ще й солодким. Усі юні учасники свята отримали новорічні подарунки. Ірина Павленко, Борис Торохтій, Максим Пономарьов, Микита Бабенко, Володимир Нестор. Цей день. Від східних мікрорайонів до міських парків та скверів – неблизька відстань, тож про створення власного рекреаційного куточка мріяли давно і нарешті дочекались. Спрацювала міська програма соціального партнерства. Ми вже 8 років підписуємо договори о соціальному партнерстві з Мединвестом. І я вам скажу, дійсно, город без окраїн, хоча наш мікрорайон є одним із центральних міст нашого міста, але все одно, знаєте, хочеться, щоб везде було красиво, везде було добре. У прошлом году освітили, попросили, щоб зробили от такі лавочки, тротуари. Ми будемо розвивати і на наступний год наші мікрорайони. Ми це заложили вже і в бюджет міста.
и договора по социальному партнерству с нашими крупными промышленными предприятиями, в том числе и с Мединвестом. Поэтому мы вместе с вами будем улучшать качество жизни в нашем городе. До створення паркової зони на Східному долучилось багато небайдужих городян. Здесь реально реализованы проекты всеми буквально людьми, начиная от действующей власти, которая у нас есть в городе Кривой Рог, спасибо Юрию Григорьевичу, спасибо Мединвесту и всем жителям, всем буквально, кто помогал в этом замечательном действии, то есть создание этого красивого, хорошего, замечательного парка. Втілювали проект у життя фахівці центрального комбінату. Роботи завершені. Действительно много сделано и по благоустройству, и лавки, и дорожки, и беседки для отдыха. Колись спальний район поволі перетворився на затишний куточок Кривого Рогу зі своїми родзинками і приємними оку місцями. Исполнилась наша мечта. Именно таким мы и представляли наш сквер. Уютным, светлым, комфортным, благоустроенным. Это на самом деле прекрасный пример, позитивный, сотрудничество жителей, городской власти и представителей бизнеса. Это вдохновляет. Валерий Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день. Вже другий рік поспіль з ініціативи народного депутата Андрія Гальченка у нашому місті проходить дитячий конкурс дефіле новорічних костюмів. Ви знаєте, коли ми проводили перший раз, у нас були кое-які сумніви по поводу того, як він пройде. Ми отримали тоді масу емоцій, як ми, так і діти. І, відповідно, було прийнято одразу рішення, що це стане ежегодним праздником. Ми бачимо хороше настроєння у людей, хороше настроєння у дітей. Ну і, відповідно, ми таким же самим образом їм благодарим. Тобто, проведя цей конкурс, ми благодарим їх подарками, благодарим їх сладкими подарками і, звісно ж, хорошим настроєнням. В цьому році учасників конкурсу побільшало майже вдвічі. Понад 250 дітей взяли участь у різних номінаціях фешн-дефіле. Креатив та винахідливість під час створення новорічних костюмів – яскравий результат батьківської турботи. Я хочу сказать огромное спасибо деткам, которые сегодня пришли. Я хочу сказать родителям, которые помогли сделать эти замечательные, просто неимоверно замечательные костюмы. Я приглашаю всех на третий конкурс дефіле, который состоится уже в 2019 году. Палац мистецький заповнили казкові персонажі. Настрій у присутніх відповідний. Только пришли сюда уже праздничное настроение. Ну вот елка, уже чувствуется Новый год. Тем более, просто случайно в Фейсбуке увидели рекламу, просто зарегистрировались, позвонили, сказали, вы стали победителем. Очень, конечно, приятно было. У ребенка счастье. Очень нравится. У ребенка столько эмоций, много позитивных. Как вы готовили такого конкурса? Целую ночь вышивали модельный костюм. Дождиком украшали, вот. Носик тоже делали. Это первая красная дорожка, наверное, будет первое такое праздничное поздравление. Ну и очень приятно, что в преддверии такого яркого и красочного праздника устраиваются такие массовые мероприятия для детей. Після дефіле – церемонія нагородження. Серед номінантів – 120 дітей. Андрій Гальченко привітав всіх присутніх з новорічними святами і вручив призи найкращим учасникам модного дефіле. Цьогоріч нардеп прийняв рішення зробити подарунки всім учасникам модного показу. Тому без уваги не залишився ніхто. Окрім дипломів учасників, діти отримали ще й заохочувальні призи. Олена Павловець, Вадим Діденко, Олег Каплій, Микола Замковий. Цей день. Пересіли зі звичних саней на велосипеди. Так близько 30 дідів морозів та снігурок подолають чимало кілометрів. Попри зміну транспорта, ціль подорожі незмінна – завітати на усі можливі ялинки міста, подарувати безліч посмішок, новорічний настрій та подарунки. Перевдягнутися у костюми казкових персонажів та по-новорічному розважити перехожих і передусім дітей – таке завдання у дідів морозів. Тож ентузіасти з української велородини за підтримки спонсорів підготували чимало подарунків. Непосредственно для деток на каждой елке города Кривого Рога, все, кто расскажут стишки, получат фирменные подарки. Я уже лично четвертый год провожу это мероприятие, вообще этому мероприятию уже 7 лет. То мы катались и в дождь, и в мокрый снег, и погода была еще хуже, и пасмурная погода была. Так что я думаю, нашим друзьям, нашим эльфам это не преграда. Ще на старті велопробігу маленьких віршомовців знайшлося чимало. Всі були нагороджені подарунками. На сильну заметіль суворим дідам морозам байдуже. Кажуть, декілька танцювальних рухів і можна вирушати. В
Во-первых, я решил принять участие из-за того, что сегодня праздник и Рождество. Во-вторых, мы хотим донести до людей наше праздничное настроение, поздравить деток и показать всем людям, что даже в такую нелетную погоду есть праздник, и можно праздновать спокойно. Это благотворительный велопробег. Мы едем в детские дома, там развозим подарки и поднять остальным людям, которые будут это все видеть, такое предновогоднее настроение, чтобы было. Желаю счастья, здоровья, успехов, чтобы у них все получалось, никто их не обижал, это самое главное. Новорічний маршрут казкових благодійників виявився чималим. Окрім візиту до ялинкових містечок різних районів, завітали з поздоровленнями до дитячих будинків та реабілітаційних центрів. Організатори кажуть, подарунки ще не закінчилися, тож чекайте на продовження новорічного велопробігу. Євген Клусовський, Микола Оранський. Цей день.